На цих світлинах Остап Палінчак зафіксував, як асфальтували об'їзну дорогу Ужгорода півроку тому. Чоловік їздить тут часто по роботі, згадує, тоді спеціально зупинився, аби відзняти, як працюють дорожники. А через 6 місяців помітив, асфальт у місцях заміни пішов хвилями і почав кришитися. Просто мені було цікаво дочекатися, через скільки часу ці всі латки просто розсиплються. І от буквально кілька днів назад, знову коли проїжджав цією дорогою, просто не полінився, зупинився на тому самому місці, де я фотографував весною ці латки, і вони просто розсипалися, як крошка якась. Нагадаємо, 10 березня за такий ремонт у Калюжі керівник Закарпатського облавтодору отримав догану. Із зарплати виконроба та керівника філії стягнули гроші за неякісну роботу. У автодорі підтверджують, догана була, ремонт переробили власним коштом. Виправдовуються, фото зробили ввечері, коли саме почався дощ, а дорожники вже закінчували вкладати залишки асфальту. На об'їзній Ужгорода з 2004 року тільки поточні ямкові ремонти, тоді як капітальні потрібно проводити що 8 років. А на ямковий ремонт гарантія тільки 6 місяців, тож тепер фактично за роботу вже не відповідають. Зараз дорожнє полотно зношене, тому й пішло хвилями, кажуть дорожники. Ще одна причина такого стану – великовантажні фури, яких тут багато і які розбивають покриття. Плюс – тотальне недофінансування. Мають тільки 20% від необхідного. На утримання доріг виділено цьогоріч навіть менше коштів, ніж у 2016-му. Менше, ніж в минулому році, на 30 мільйонів. Якщо у нас в минулому році на поточний ремонт експлуатаційне утримання було 115 мільйонів, тепер у нас 80 мільйонів. І тому такий ужасний стан тепер з'являється, що на капітальні ремонти, на поточні середні нам дали коштів набагато разів більше. А от на експлуатаційне утримання чомусь Верховна Рада і уряд рахує, що кошти потрібно зменшувати. А на цій ямі водій на об'їзній нещодавно погнув диск і порвав резину. Якщо ж трапляється аварія через ями, потрібно звертатися до правоохоронців, аби факт офіційно зафіксували і мали підстави направити скаргу в автодор. Ті громадяни, які все ж таки втратили можливість керувати автомобілем, тобто якісь проблеми мали на дорозі через якісь вибоїни чи неправильно якусь нанесену розмітку, вони повинні викликати поліцію обов'язково. Будь-яка заява буде реєструватися в нас в журналі єдиного обліку, і по цих всіх питаннях буде прийматися рішення. І дорожники, і чиновники кажуть, зараз найбільше надіються на те, що до кінця 2017-го запрацює дорожній фонд, закон про створення якого Верховна Рада прийняла ще минулоріч. Гроші нарешті передадуть регіонам, і відповідальність за стан більшості доріг теж. І будуть створені відповідні структурні підрозділи в обласних адміністраціях, які будуть відповідати за напрямок утримання доріг. Тобто до обласної державної адміністрації перейде на баланс 2444 кілометри. І я надіюся, надіється на хороше, що, можливо, ми покращимо, тому що обласна державна адміністрація буде в змозі проводити тендерні процедури. Обіцяють, що за найскладніші ділянки візьмуться наступного року. Роботи дороговартісні, капітальний ремонт тільки одного кілометру обходиться у 8 мільйонів гривень. А лише Ужгородська об'їзна завдовжки 12 кілометрів.